Спадщина, яка оформлюється родичам першого або другого рівня споріднення, не оподатковується. Такі ж норми закону діють і при даруванні. В інших випадках громадяни сплачують податок, про який нотаріуси повинні повідомити фіскальні служби. Деталі в наступному сюжеті. Податок з доходів фізичних осіб є бюджетоформуючим і становить 60% загальних надходженнях до місцевих бюджетів. Вагому складову тут має і податок від оформлення спадщини чи дарування. За нашими даними, мешканці Івано-Франківщини за минулий рік отримали дохід у вигляді спадщини на суму 213 мільйонів гривень. Відповідно до зведеного бюджету поступило податку на доходи фізичних осіб у сумі 10 мільйонів 300 тисяч гривень та військового збору в сумі 3,2 мільйона гривень. Відповідно до чинного законодавства, оформлення та видача свідоцтва про право на спадщину спадкоємцям здійснюється нотаріусом, а в сільській місцевості – уповноваженою особою органу місцевого самоврядування. Нотаріуси виступають податковими агентами в разі оформлення спадщини громадянами України, а також іноземцями, але роль нотаріусів при цьому відрізняється. Коли оформлюється спадщина нерезидентів, всі податки та збори сплачуються до оформлення спадщини. Нотаріус несе відповідальність за сплату податків та за інформування органів фіскальної служби. В другому випадку, коли оформляється спадщина громадянами України, нотаріус тільки інформує органи фіскальної служби про суму доходу та ознаку доходу. Сам же ж громадянин зобов'язаний подати декларацію та сплатити податки. Нотаріуси та уповноважені особи органів місцевого самоврядування за формою 1ДФ повинні повідомити фіскальні служби про види отриманої спадщини.